бюджет более 3 мільярдів, ну, він не виден для простих горожан. Мільярди міському бюджеті. У міста з'явилися можливості додатково виконувати якісь роботи, які ми, скажімо, там декілька років тому назад не могли зробити. Щоквартально в Херсоні депутати перерозподіляють десятки та сотні мільйонів гривень профіциту міського бюджету. У нас є перевиконання міського бюджету трошки більше, ніж 50 мільйонів. Це величезна цифра, здавалось би, але виникають різного роду і потреби. Гроші є. Чому ж тоді ми роками чекаємо якісного ремонту доріг чи закупки новенького громадського транспорту? Куди ж спрямовують кошти? Вони, по суті, розповзаються по комунальним підприємствам, по яким-то хотілкам депутатським і так далі. На жаль, оці всі перерозподіли, вони стосуються передусім благоустрою. Благоустрій – це одна з найбільш корумпованих статей і неефективних. Чи може громада долучитися до розподілу міського бюджету? У нас ще це, ну, фантастика, на жаль. Хоча є деякі позитивні моменти. Якщо у нас є профіцит, то хотілося б цей профіцит побачити на якихось справах в місті. Чому всі, наприклад, ставлять типові дитячі майданчики? Ви їх бачили? А ви запитували дітей, чи вони хочуть там гратися? Можливо, в них зовсім інша думка. Чому потреби та вимоги громади частіше не враховуються під час постійних розподілів перевиконання бюджету? Вплив громадськості, на жаль, у нашому місті на рішення влади дуже слабкий. Ми протестуємо готовність виконавчої влади і депутатського корпусу до співпраці з громадськістю та налагодження діалогу. Мають бути якісь профільні громадські організації, якісь поважні, скажімо, структури, які б вели діалог. Розподіл бюджету в інтересах громади – фантастика чи реальність? Ми спробуємо знайти відповідь в програмі «Громадська альтернатива».